Приміщення для дошкільного навчального закладу у селі Князівка, що на Березнівщині, було збудоване ще у середині 90-х років минулого століття. Упродовж останніх 20 років у цих стінах розташовувався і місцевий клуб, і бібліотека, і навіть кафе. Дошкільна ж група короткотермінового перебування діток тіснилася у єдиній невеликій кімнаті. Лише у вересні нинішнього року місцева громада прийняла рішення таки відкрити у селі повноцінний дитсадок. Для закладу відвели більше половини приміщення. Тепер тут дві спальні на півсотні ліжечок, ігрові кімнати, кухня, медчастина і все необхідне для розвитку дітей. Готували дитсадок до відкриття усім селом. Всі, буквально всі згідні були. Батьки також дуже нас підтримували, працівники, навіть працівники школи, директор дуже нам допоміг, сільський голова. Буквально ціле село працювало. Нам обіцяли раніше, що можливо ту сторону ще крило піддадуть під третю групу, але то ще не ясно. На ремонт приміщення для дитсадка із бюджету району витратили 800 тисяч гривень. Окрім усього іншого, заклад – єдиний у селі, що має внутрішні вбиральні. Такому новорічному подарунку у Князівці особливо радіють батьки. Це дуже добре. Я думаю, що батьки всі будуть дуже вдячні, що зробили такий гарний садочок пролісок. Для наших діток це багато, багато значить. У нас дітки маленькі, багато діток. А садочка до цього часу не було, діток все рівно треба ж десь помістити, щоб вони вчилися, трошки розвивалися. Коли вже діти в садочку, вони вже і научаться і танцювати, і співати, і читати, і букви вивчають, і ігри різні. З ними проводять вихователі і нянечки. Загалом Березнівський район став єдиним в області, який у нинішньому році у повній мірі виконав усі взяті на себе зобов'язання з реалізації соціальних ініціатив президента України. Це, зокрема, стосується і створення нових місць для дітей у дошкільних навчальних закладах. Вони на початку року, після проголошення нових соціальних ініціатив президента України Віктора Федоровича Януковича, задекларували, що зроблять 180 місць. І от сьогоднішній садочок, уже якраз в цьому закладі створено ще 50, і в них 185. Що стосується по області в цілому, нам вдалося в цьому році створити понад 1400 додатково місць для дошкільнят. Окрім дитсадків, на Березнівщині упродовж року відкрили ще більше двох десятків нових та відремонтованих об'єктів на виконання соціальних президентських ініціатив. Два дитячі садочка, один будинок дітей та молоді, один молодіжний клуб, це асфальтобетонні дороги, це амбулаторії, це заміна 9 котлів по району. Тобто, оце основні об'єкти. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».